М'ясо, шампанське, олів'є та мандарини. Господині потроху задумуються над новорічним столом. Та й полиці магазинів вже забиті святковими продуктами. Чи дешевше купувати заздалегідь? І скільки сьогодні доведеться викласти за традиційне застілля під ялинкою? Олена Кузьменко завдалась питанням та пішла до супермаркету і ринку. Дивимось. Як вигідніше та без зайвих витрат зустріти Новий рік, Наталя для себе визначила вже давно. Як правило, кожен рік, тиждень за три до Нового року, я стараюсь купити продукти, які не портяться. Шампанське, ікорочки, конфети, щоб вже не думати, і голова не боліла, що я не встигла чогось купити, або забила. І ще один плюс в тому, що це не сказується одразу на бюджеті, тому що це покупається частинами, а не в одну покупку одновременно. Щоразу, як приходить до магазину, купує декілька товарів і на новорічний стіл. Горошок, ананаси, оливки – те, що не зіпсується. Заздалегідь думає і про гостинці. Ой, який хороший варіант. Для подарка взагалі шикарно. Під бій курантів – традиційно шампанське. Наталя шукає якісне і недороге. Як правило, асортимент спиртного перед новорічними святами більшає. Ну, от ця акція, потрібно брати зараз. Свіжим на новорічному столі повинне бути м'ясо, каже Наталя. Тому купує його безпосередньо перед святом і на базарі. Зараз ціни на курячі крильця від 40 гривень і до 80 за філе. Свинина коштує близько 100 гривень. Поки не зможуть, нічого не говорять. Ціни на місці, нічого не подумають. Поки неізвісно, буде ли дорожати? Ми не знаємо, що приблизно, то ми продаємо. У майже 100 гривень за кілограм обійдеться і ковбаса. Перед Новим роком будуть завози кожен день, тому вибір буде намного більший. Буде, що з чого вибрати, і все можна буде спробувати, і виберіть, і купіть те, що вам подобається. Виростуть у ціні й фрукти, кажуть продавчині. 2 гривні – це точно на цитрус підніметься. Ну, якщо тільки масово завезуть, тоді, може бути, на такому рівні і станемо. Ну, а зараз покупательська способність дуже така трудна, тому беруть дуже мало, тому стараємося ніже зробити, навіть, ніж хотілося б. Ось традиційний новорічний салат олів'є може зникнути зі святкових столів українців, припускають продавці. Натомість готуватимуть інші страви. Вінегрет, шубу. Тому що яйця, почому зараз? Тому від олів'є будуть відказуватися, скоріше. Так, м'ясо і яйця. З ковбаси ж, ви самі розумієте, не то. За рік олів'є подорожчало на 26,5 гривень. Найбільше додала ковбаса. Торік вона була на 15 гривень дешевшою. На 9 гривень подорожчали солоні огірки. Майже не змінилася вартість картоплі і цибулі. У родині Олени олів'є готують щороку напередодні свята. Дівчина каже, ладні платити більше, аби тільки на новорічному столі була улюблена страва. Так заведено, це з дитинства. Бабушка завжди готувала, як би батьки завжди готували. І ми навіть як-то недавно розмовляли про те, що Новий рік, зразу що готувати? Зразу якісь звичні нам наші любимі блюда, які ми вже в дитинстві їх пробували, бачили. Ну, як би, це асоціація з праздником. 3 кілограми новорічного салату обійшлися Олені у 128 гривень. Торік за ті самі інгредієнти віддала 101 гривню. Ближче до свята усі продукти ще подорожчають, каже економічний експерт. Останню неділю Нового року, скоріше всього, що вони повисяться на основні такі продукти, як ті ж яйця, м'ясо, майонез і так далі. І на базарі повисяться, і в магазинах. Это стандартная у нас процедура перед каждыми праздниками. Предпраздничный процент – это где-то до 10%. Як варіант – купувати раніше і по акції. На таких товарах можна суттєво зекономити, кажуть маркетологи. Є куча сайтів, агрегатори, які збирають інформацію, кажуть, здесь сейчас скидка. І, кстати, це дуже хороший лайфхак, на самом деле, по ціні. І тому фейкові повишення, заніження цін, вони не працюють вже. И здесь остается или реальное понижение, то есть закладывается цена изначально правильная,
либо понижение за счет какого-то дефекта. Оно еще хорошее, но срок годности уже заканчивается. Вот это очень то, что нужно обращать внимание. За звичний стіл з м'ясом, ковбасою, овочами, фруктами та шампанським українцям доведеться викласти на 30% більше, ніж торік. І це не рахуючи всіляких делікатесів. Олена Кузьменко, Євгенія Москалець, Анастасія Катаєва та Євген Лопатніченко. Деталі підсумки.